Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання, друзі, Чаря Моктардіна. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти, це частина друга, друзі, хто може не знав. Першу ми виконали, там потрібно було набити 8 тіні брухих пантер та одну тігрицю. І з них треба було залутати ітем предмети даного завдання. В даному случаї у нас, виходить, треба буде набити перо тропічного ловця, друзі. Це, я так поняв, ящерки, які нам потрібно буде набити. Ну, тобто з них їх треба буде і набити, плюс з них і роздобути 10 цих пір'їв. Друзі, перед цим я хотів би ще вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є у вас можливість. І якщо маєте можливість, також допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, біжимо в то місце, де на карті нам зазначена сіра зона для охоти цих даних монстрів. Друзі, вже буду там, на місці продовжимо. Друзі, забіг я в цю сіру зону охоти, де нам потрібно роздобути цих монстрів. Так, да, от є ці монстри, це ящерки, з яких нам потрібно буде роздобути дані ітем-квести, друзі. І квестові ітем-предмети, перепрошую. Зараз ми вб'ємо одного, покажу, який ітем-квест нам потрібен. З цих монстрів 10 штук збирати для того, щоб виконати це завдання. Ну, по факту, завдання не важке, тобто потрібно просто набивати монстрів. Так, ось таке у нас перо одно вже випало, друзі. Дивимося в ось таке перо, друзі, нам потрібно таких 10 штук назбирати. І потім треба буде повернутися до NPC, якого ми грали до завдання. Друзі, давайте, коротше, набиваємо цих 10 штук, далі продовжимо вже. Друзі, набили ми цих 10 пір'їв з цих тропічних ловців. Друзі, потім нам потрібно повернутися в це селище, де ми брали це завдання, друзі, для виконання його. Друзі, біжимо, коротше, в це в селище, далі продовжимо. Друзі, прибули ми в це селище, де ми брали це завдання. Біжимо до NPC, якого брали також. І після цього ми здамо це завдання, віддамо ці пір'я. Так, ось ці пір'я ми віддаємо, нажимаємо кнопку «Продовжити» і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, буде також третя частина, яку ми будемо виконувати вже в наступному, друзі, завданні. Так що на цьому все, друзі. Всім дякую, що ви дивилися відео. Друзі, поставте, будь ласка, обов'язково лайк. І також, якщо є можливість, підписатися на канал. Всім гарного настрою, всім хорошого дня, всім пока, друзі.